Найближчим часом конфлікт на Донбасі врегульовано не буде. Таку думку висловив спеціальний представник Держдепу США з питань України Курт Волкер в інтерв'ю виданню «Політіко». Посадовець вважає, що активні воєнні дії на сході України триватимуть і за рік. Вашингтон підтримує миротворчу місію на Донбасі, але без росіян в її складі, підкреслив Волкер. Свою нещодавну зустріч із помічником Путіна Владиславом Сурковим у Белграді він назвав, цитую, «кроком назад», адже вона не принесла жодних результатів. Наступного разу, уже в четверте, Волкер планує зустрітися з Сурковим у грудні.